Чергове самогубство в обласному центрі. Трагедія сталася у Хмельницькій міській лікарні. Саме тут пацієнтка 1931 року народження наклала на себе руки. До закладу жінка потрапила ще 22 січня з високою температурою та кашлем. Я поступила в терапевтичне відділення номер 1 Хмельницької міської лікарні 22 числа о 3 годині ночі з діагнозом негоспітальна лівобічна нижньодольова пневмонія. Після 3 днів лікування стан здоров'я бабусі покращився, однак погіршився психічний стан пацієнтки. Вона, за словами медиків, стала мовчазною та розгубленою. Напередодні трагедії її оглянув психіатр, і ось яких дійшов висновків. Органічний розлад особистості судинного генезу з когнітивними розладами і психіатром не був розцінений стан як важкий і гострий, який би спонукав до переводу в психіатричну лікарню. Проте вже за 3 години після спілкування з психіатром жінка вирішила накласти на себе руки. Трагедія сталася у приміщенні туалету терапевтичного відділення. В туалетах ми приварили грати. От, і вона повз грати, там отака дірочка така, от, і вона повз грати вискочила прямо туди, от, протиснулася. Вона худенька була. За словами лікарів, бабуся не була самотня. Напередодні трагедії її у лікарні провідував син. Наразі розслідуванням обставин займаються у Хмельницькому відділі поліції. За даним фактом правоохоронцями внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 з приміткою самогубства Кримінального кодексу України. Оскільки слідчі мають провести повну перевірку, мають надійти результати експертизи, що вже точно говорити, чи це було справді самогубство. На Хмельниччині, як і в Україні загалом, упродовж останнього року констатують суттєве збільшення випадків суїциду. За словами керівництва Хмельницької міської лікарні, подібні інциденти тут ставалися і раніше. Здебільшого у стінах медичного закладу вкорочували собі вік літні люди зі складними для лікування хворобами. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.